Довідома сміляни, які бажають вакцинуватись від COVID-19. центр вакцинації населення від COVID-19, який розташований в міському будинку культури за адресою міста Сміла вулиця Соборна 100, буде працювати за новим графіком з 26 липня, з понеділка по п'ятницю з 9 до 13 години. У суботу та неділю з 9 до 16. Наразі є вакцини Коронавак, Астразенека, Пфайзер, Модерна. Щеплення можливо зробити тією вакциною, яка буде в наявності на момент звернення. Щеплення добровільне. Та безоплатне при собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код.